14.25 за Києвом триває. Живий тер на четвертому студіа Наниченко. Добрий день. У пресслужбі національного антикорупційного бюра підтвердили проведення обшуків у Нацгвардії. Раніше про це повідомили змі, посилаючись на джерела у правоохоронних органах. Слідчі дії проводять за місцями роботи та проживання посадовців Нацгвардії, а також у низці приватних компаній. Як повідомляють у НАБУ, обшуки здійснюють у межах розслідування корупційної схеми з нерухомістю. За версією слідства вона завдала державі збитків на понад 80 мільйонів гривень. Антимонопольний комітет оштрафував компанії бор око і сокар на понад 77 мільйонів гривень. Про це на своїй сторінці у Фейсбуку повідомив голова МКУ Йі Терентів. Операторів мережа автозаправних станцій покарали за узгоджені антиконкурентні дії на ринку. Нагадаю, у березні минулого року у антимонопольному комітеті заявляли, що АЗС бори око встановлюють найвищі ціни на пальне та синхронно їх підвищують. На 10 років позбавлення волі засудили таксиста, який здійснив розбійний напад на громадянина. США. про це повідомляє прес-служба прокуратури Києва. Інцидент стався у грудні сімнадцятого року. Чоловік разом з її спільником напав на іноземця у салоні таксі. Жертву зв'язали та порізали ножем. Здобучу грабіжників стали сім тисяч гривень і банківські картки. Життя громадянина Сполучених Штатів врятували патрульні поліціянти, які випадково опинилися неподалік. Будинок товариства взаємного кредиту на вулиці Пушкінській в Одесі повернувся у власність громади. Таке рішення ухвалив господарський суд, повідомляє прокуратура Одещини. Судді вирішили розірвати договір із банком про оренду будівлі, оскільки фіностанова не виконувала його умови. Будинок за адресою Пушкінська 10 збудували на початку 20-го століття. Він має статус пам'ятки архітектури місцевого значення. Вартість будівлі близько 360 мільйонів гривень. Голова Верховної Ради Андрій Парувій підписав закон про функціонування української мови як державної. Спікер зробив це під час засідання парламенту. Перед підписанням Рада відхилила чотири постанови про скасування мовного закону. В найближчі години його підпише чи дні президент України. Він буде опублікований в голосі України і стане законом. Отже, невідкладно підписую. Закон України про забезпечення функціонування української мови як державної. Нагадаю, народні депутати ухвалили закон про українську мову 25 квітня. Власне, про це і не тільки позговоримо із гостем нашої студії Андрій Смолій, юрист міжнародник у нашій студії. Пане Андрію, вітаю вас. Доброго дня. Як думаєте, оці події сьогоднішні, що вони для України означають? Я думаю, що. Ще... Ви маєте на вас і щодо української мовинської мови. мови, так щодо української мови, ну в принципі, це те, чого ми очікували. Голосів у проросійських сил опозиційного блоку практично немає. Це 40 штатів у Верховній Раді. Тому, в принципі, ми очікували, що сьогодні, 14 травня, закон буде підписаний парубів'єм. Вже в принципі очікуємо сьогодні, завтра. Я думаю, до четверга включно президент України Петро Порошенко підпише закон про державну мову. Він буде опублікований. І коли і, він сто. І він вступає в сили в силу після через два місяці після його публікування у виданні «Голос України». Угу. Тобто, фактично, ми говоримо там, десь про середину липня, перемога чи зрада? Ні, це перемога. При, в принципі перемога. Звичайно, що законопроект закон буде вступати в силу певними етапами. Ми, в принципі наші глядачі вже про це знають. я Думаю, а, але все ж таки це перемога, тому що поетапно за наступні п'ять років абсолютно всіх сферах публічного життя повинна запанувати єдина державна українська мова. При зміні влади, звісно, при приході Володимира Зеленського, яким чином на цей закон він матиме вплив чи ні? Ну, ми бачимо, що вже були такі певні спроби і такі слова з його сторони. Що треба цей закон вивчити, треба його почитати, треба дивитись, чи він задовольняє всі верстви населення. Певною мірою, можливо, будуть якісь спроби його пом'якшити, але будь-які такі спроби будуть, перш за все, наштовхуватися на певний опір активних громадян. Тому я думаю, що ми відстоїмо все ж таки цей закон в тому. В тій редакції, в які є зараз, і в будь-якому випадку суспільство не дасть його змінити. Тому я не думаю, що це станеться. Хоча такі спроби і такі бажаке бажання, я думаю, зі сторони деяких представників команди Зеленського будуть. А це йому буде на користь чи мінус у рейтингах? Я думаю, що це буде йому мінус на Якщо заході. Та в це спроби. я думаю, що це буде йому в мінус, звичайно. Але ми розуміємо, що в будь-якій команді, в тому числі і в команді Зеленського, є люди, які сповідують про російські погляди. Ну, в принципі. Я тут так би мовити нічого не б. А відповідно. я думаю, я думаю, що все ж таки є люди адекватні, які розуміють, що закон про мову і всі питання там декомунізації, будь-які мовно ідеологічні речі, це ті речі, які чіпати не можна. Фактично, це будемо так говорити святе, яке не можна чіпати. Я думаю, що вони цього робити не будуть, інакше повторять просто долю режиму Януковича. Тепер переходимо до нашої основної теми сьогоднішньої до ще одного наріжного камня у межах 10-ї зустрічі країн. Східного партнерства 13 травня Брюсселі зустрілися міністри закордонних справ ЄС. Обговорили і становище в Україні після президентських виборів. Загалом вказали на позитивні сигнали від команди новообраного президента України Володимира Зеленського, зокрема його обіцянку продовжити реформи. Окрім того, міністри висловили стурбованість щодо указу президента РФ Володимира Путіна про спрощення процедури видавання російських паспортів українцям на Донбасі. Утім, це питання на раді ЄС обговорили у категорії по. Точної справи, що не передбачає ухвалення якихось рішень. Як ви думаєте, така реакція? Вона вже значна для нас чи замало? Я думаю, що це замала реакція, оскільки все ж таки видача російських паспортів жителям окупованих територій це фактично іще один етап. Повноцінної окупації цих територій фактично це закріплення Російської Федерації на цих територіях. Я я навіть не побоюся цього сказати без можливості їх повернення, тому що ми прекрасно розуміємо, російська військова доктрина включає в себе фактично таку річ, як захист своїх громадян. Поза межами Російської Федерації і Російська Федерація часто використовувала ці речі задля того, щоб вторгнутися в якусь державу, Ми можемо згадати е, грузинський сценарій 2008 року, коли перед цим Російська Федерація роздавала активно паспорти в Абхазії, після чого відбулася фактично анексія Абхазії Російською Федерацією. Зараз у нас трошки інший сценарій. Ми бачимо, що Російська Федерація спочатку окупувала території, потім роздає паспорти. Але оскільки... Тими ж самими мінськими домовленостями, в принципі, передбачені передбачена ціла низка таких процедур мирних, які ведуть до певної деескалації. То фактично це порушення мінських домовленостей. Фактично, це їхня така, будемо говорити, формальна денонсація і рух Російської Федерації до подальшого або замороження конфлікту. Або можливо навіть ескалації цього конфлікту, чи означає видача паспортів і окупація таким чином, що не буде окупації військової збільшення і дескає ескалації. Саме у збройному ну, форматі. Що, що стосується збройного формату, ми в принципі розуміємо, що ці території вони вже є окупованими. на них вже... Чи буде Росія наступати вже, далі? Так, вже дислокується. Що стосується того, чи буде Росія наступати далі, це буде залежати від слабкості української влади. Ми побачимо вже Я думаю, А паспорта ми маю на увазі, чи це пов'язано. Тобто, я, ми я, зробили я, окупацію. тут, Я не, тут думаю, далі я не думаю, що це прямо пов'язано з подальшим, подальшим наступом, так би мовити. Єдине, що дійсно вони можуть закріпити. Ці території і сказати, що, наприклад, якщо ці громадяни поїдуть на територію України, і, наприклад, якийсь теракт станеться, наприклад, так, в принципі, ці диверсії Російська Федерація вже неодноразово робила. Наприклад, вони скажуть, що їхніх громадян там утискають на, на території України. Ми розуміємо, що ці люди будуть мати і українське громадянство, і в тому числі російське громадянство. Відповідно, Росія може їх захищати, наприклад, на Харківщині, на Запоріжжі, на Одесьчині, якщо вони туди поїдуть, якщо вони перебують. Селяться туди, це фактично, звичайно, це є повзуча загроза, і реакція західних країн, реакція Європейського Союзу, Сполучених Штатів Америки повинна бути наразі більшою, ніж та, яка є. Оскільки, хоча це не є прямим таким порушенням міжнародного права, але все ж таки це є порушення тих. Домовленосте міжнародних, які є, тобто е, опосередковано по все ж таки це порушення міжнародного права. Ну, от, власне, що в Європейському Союзі кажуть, давайте послухаємо європейців проти запровадження санкцій щодо Москви за паспортні укази Путіна на саміті міністрів закордонних справ членів ЄС виступило кілька країн. Зокрема, голова МЗС Чехії Томаш Петр заявив, що цитую зараз ми більше прихильні до пошуку діалогу, а не до тиску. Як це робить сама Російська Федерація? Кінець цитати Зицію Чехії поділяє і Румунія. Очільникам ЗС країни Теодор Мелешкану запевнив журналістів, що нові санкції проти Росії не потрібні також українцям, бо це створить проблеми для Києва. Однак не уточнив які саме водночас. Союзники України в Європі виступають за посилення санкцій. Глава МЗС Литви Лінас Лінкевичу заявив, що роздавання паспортів це глибоке порушення міжнародного права. А естонський міністр Урмас Рейнсалу вважає, що євроспілка має запровадити. Ти персональні санкції проти росіян, причетних до цього рішення? Крім того, на його думку, єС має ухвалити рішення про невизнання російських паспортів вордло. А міністр закордонних справ України Павло Клінкі заявив, що євроспілка має погодити системну відповідь на рішення Росії про роздавання російського громадянства мешканцям окупованих територій. А персональні санкції формальні вони означатимуть зраду. Як вам така реакція європейців? Ми Естонія, бачимо, Латвія, та, бачимо одну позицію. Що, так вони за санкції. Позиція різних європейських держав вона, в принципі, є доволі різною. І це ми бачили протягом останніх п'яти років, коли конкретно так би мовити різні держави висловлювали різну позицію. Ми знаємо групу держав, яка сповідує такі певні. Хай буде проросійські навіть погляди. Ми знаємо певних політиків в цих державах: це Угорщина, це Італія. Ці держави завжди виступали за те, щоб послабити санкції до Російської Федерації. І є конкретні держави, які будемо так говорити, знов ж таки є доволі прихильними до України, які є жорсткими противниками Російської Федерації. Це, зокрема, Польща, Латвія, Литва, Естонія, можливо, навіть Німеччина і ще ряд держав, які конкретно на собі відчули. У двадцятому столітті наслідки фактично радянської окупації, тобто ці держави, вони фактично більш таки схильні до посилення санкцій. Тому ми бачимо зараз розрізнену позицію в ЄС, як ми знаємо, згідно з правом Європейського союзу. Позиція держав Європейського Союзу повинна бути консолідована. Тобто, якщо навіть одна, дві, три держави проти, вони можуть накласти вето, відповідно, пакет нового пакету санкцій або продовження теперішніх санкцій просто може не бути. Зв'язку з цим повинні сідати за стіл переговорів міністри закордонних справ держав ЄС, українське керівництво, президент, голова Верховної Ради, міністр закордонних справ і розмовляти із. Іншими державами, державами Європейського союзу для того, щоб вибудувати оцей так званий консенсус. Тобто, ми бачимо, що зараз цього консенсусу немає. Єдине, в чому є консенсус, це в тому, що чинні санкції повинні продовжуватися, не послаблюватися, а далі діяти до відносно Російської Федерації. Добре, Стоні, Латвія відчули на собі вплив радянського союзу, вплив Росії. Тут зрозуміло. А Чехія і Румунія, чому вони проти введення нових санкцій саме з точки зору геополітичної? Ну, в принципі, знов ж таки Чехия Румунія відчули, але скоріш за все це стосується правлячих політичних еліт. Ну, в Чехії ми абсолютно розуміємо. Президент Чехії він взагалі є противником будь-яких санкцій. Міло ж Земан він абсолютно є фактично проросійським президентом, який сповідує проросійські погляди. Що стосується Румунії, я думаю, це стосується економічних вигод цієї держави, оскільки Румунія отримує російський газ. У Румунії є певна частка експорту. До Російської Федерації і власне імпорту тому ми прекрасно розуміємо, що скоріше за все в будь будь-якій будь-яка держава вона е, саме керується економічною доцільністю. власними інтересами, власне, звичайно, економічна доцільність так само до речі, Німеччина. Ми знаємо, що нім... німецькі підприємці вони є противниками санкцій проти Російської Федерації, оскільки вони втрачають на цьому гроші. Тим і... не менше Порошенко звертався тим до не менше, за тим не менше, тим не менше. У зв'язку з тим, що позиція Ангели Меркель і позиція правлячої християнсько-демократичної партії ФРН вони є доволі однозначними і полягають тому, що Російська Федерація є агресором, і Росія повинна нести так би мовити втрати від тих санкцій, які застосовані у зв'язку з окупацією Донецької і Луганської областей та анексією Криму. На ну, ти якраз таки можуть бути наслідки і з боку, реакція з боку України, бо Україна може. Вийти з мінських угод, якщо Німеччина, Франція та інші країни ЄС допоможуть зняти санкції проти Росії в Раді Європи. Про це заявив міністр закордонних справ України Павло Клімкін. Голова МЗС уже повідомив позицію Києва колегам міністрами з європейських держав. Якщо ви підете на зняття санкційного тиску, як хочуть декілька країн, я того ж дня вийду і скажу, що мінська у нас відтепер немає. І його вбила не тільки Росія, його вбили також. Ви. Мінська у нас більше немає. Україна до цього справді готова. Я думаю, що наразі Україна не дуже до цього готова. Я думаю, що все ж таки це більше, так би мовити, тиск на певні держави. Для того щоб все ж таки вони звернули увагу, що в Україні є проблема. З Російською Федерацією, що в Україні все ж таки йде війна з Російською Федерацією, і вони підкоригували трішки змінили свою позицію. Звичайно, що мінські домовленості, мінськ 2 він не є досконалим. І дуже велике питання до тих всіх речей, які там відбуваються, оскільки вони не завжди є ефективними. Але знову ж таки, чи виходити в Україні чи ні, я думаю, що в будь-якому випадку ми рано чи пізно завершимо. Таке поняття, як мінські домовленості, тому що вони не завжди є ефективні. Але конкретно на цьому етапі перехідному знов ж таки прив'язуємося до. Політичної ситуації в державі, тому що це прямо відноситься і до наших міжнародних відносин. Поки в Україні не закінчиться виборчий цикл, тобто фактично до кінця року, я б, наприклад, такі кроки не робив, оскільки вони можуть дійсно призвести до дестабілізації ситуації в державі. тоді Російська Федерація може використати таку внутрішню певну турбулентність в Україні для того, щоб а посилити свій, свою агресію на тих територіях, які вже є окупованими, б. можливо. Навіть агресія на інші території. Ми знаємо, що повністю вздовж кордону України розташовані регулярні частини Російської Федерації, армії Російської Федерації, які, в принципі, можуть, якщо не чинити повномасштабний наступ, то вчиняти певні провокації на україно-російському кордоні. З приводу мінських угод, тут зацікавлення, чи є більше тієї самої Франції, Німеччини, чи все ж таки України. Я думаю, що. В мінських угодах, в тому числі, має бути і зацікавлена Україна, оскільки наразі ми бачимо, що мінські угоди, все ж таки, тоді, коли вони вже коли вони фактично розпочалися. Мінськ, 1 мінськ, 2 фактично, вони покра... зупинили той наступ, який відбувався з боку Російської Федерації. Просто Часто я до чого, що виходить, ми залякуємо виходом з мінських угод, і при цьому самі виходить найбільше зацікавлені в них. У дисонанс будемо так говорити, що це моя конкретно позиція, mm -hmm. як юриста міжнародника, що наразі, в 2019 році, нам не варто виходити з мінських угод, оскільки ситуація в Україні зараз і протягом наступних 6-7 місяців не буде стабільною. Я вважаю, що не варто це було б робити. Як? Яка позиція інших людей, яка позиція міністерства, яка позиція нашої дипломатії мож... вона може бути абсолютно іншою. Вони можуть вважати інакше. Чи буде це доб... добре для країни? Знову ж таки, під питанням. Чи буде добре навіть нам залишатись в мінських угодах надалі, там, у тисячі двадцятому, двадцять му році? Я також думаю, що це під питанням. Або Я... як особисто думає? Я не думаю, що 2020 тисячі 2021 тисячі рік, в тому форматі, в якому зараз існує Мінськ, він є ефективним, але конкретно зараз у тих у 2019 році я вважаю, що ми повинні залишатись на тих позиціях, на яких ми є. Чому? Тому що все ж таки на мінську 2 тримаються. Ті санкції, які застосував Європейський Союз, і ті санкції, які, які застосували Сполучені Штати Америки, у разі того, якщо зараз ми виходимо з мінських угод, то ці санкції вони просто можуть посипатися. От от така власне позиція конкретно моя. Ну от власне до Сполучених Штатів у Вашингтоні на відміну від Брюсселя, вже дали свою оцінку паспортним указам Кремля. Заступник помічника держсекретаря Ша Джорд Кент заявив, що Сполучені Штати засуджують дестапі. Лізаційний крок Росії з видавання паспортів громадянам України і запевне у міцній підтримці ША суверенітету і територіальної цілісності України. А спецпредставник держдепартаменту США в Україні Курт Волкер в інтерв'ю BBC наголосив, що рішення Путіна видавати російські паспорти на Донбасі провокація. Її мета зірвати реальне виконання мінських угод. Також Волкер зазначив, що йому сподобалася заява Володимира Зеленського у відповідь на провокацію Кремля. Як вам такі заяви США? Тобто ЄС, наче спокійніше реагує, а США вже дають конкретну оцінку. Традиційно Сполучені Штати Америки займають більш радикальну позицію по відношенню до Російської Федерації. Європейський союз і частина, зокрема, держав Європейського Союзу, вони є дуже залежними від дерев, зокрема, з точки зору знову ж таки економіки, з точки зору постачання газу. Ми знаємо, що Через Україну до європейських держав транзитується до 50 обсягів взагалі всього газу, який споживають держави Європейського Союзу. І от власне, оці держави, так звані ближні, це Польща, Це Німеччина, це Чехія знову ж таки, це Румунія, це навіть та ж сама Італія. Вони е, обсяги газу. У відсотковому еквіваленті, які надходять з Російської Федерації, для цих держав становлять понад 50%. І тому, відповідно, європейські держави вони не будуть е, таку займати радикальну позицію, як Сполучені Штати Америки. Сполучені Штати Америки, в свою чергу, це фактично абсолютно незалежна держава, причому за Конкретно економічним потенціалом і за військовим потенціалом, це взагалі держава номер один у світі. І ми розуміємо, що вони можуть собі дозволити будь-які заяви і розуміють, що жодних наслідків для цієї держави не буде. Знову ж таки, це показує ще одну річ: що Сполучені Штати Америки абсолютно підтримують Україну. Це є нашим абсолютно партнером, наразі, по крайній мірі, у безпековому питанні партнером номер 1 І вони ще раз показали. Що будуть підтримувати Україну і ті, ті реформи, ті речі, які розпочалися е, під час президентства Петра Порошенка. Пане Порошен. Андрію, от власне, у нас змінюються президенти. і тепер чи розуміє Сполучені Штати, що ж на них чекає від Зеленського, тому що поки ми, українці, зараз до кінця не усвідомили, хто буде в кадрах, хто хтось за що відповідатиме, який ми будемо напрямок дотримуватися. А що виходить? Я, вже я думаю, що позиція Сполучених Штатів Америки полягає в тому, що. Вони таким чином хочуть показати тому ж самому Зеленському його команді, тому що вони будуть підтримувати Україну. Це, -то це аванс такий. Я саме. думаю, що це аванс, і Зеленський його команда в жодному разі не повинні цей аванс розгубити. В іншому випадку вони не лише втратять підтримку США, а й Україна втратить підтримку США. Тоді відповідно ми побачимо, що так само електоральна підтримка Зеленського і партії Слуги народу буде падати, тому США. Показує фактично, що ми підтримуємо Україну, ми будемо підтримувати Україну і під час президентства Зеленського. Але, так би мовити, звичайно, США, як і будь-яка держава, буде очікувати аналогічних дій з боку України. І, от, власне, коли я казав на початку нашої програми, що перші місяці президентства Зеленського його команди вони покажуть. Саме який буде, які будуть відносини з США, які будуть відносини з Європейським Союзом, і як ці держави будуть реагувати на його президентство і реально його оцінювати, які мають бути дії самого Зеленського і щодо Сполучених Штатів, і щодо Європейського Союзу, аби цю підтримку отримувати і надалі? Я думаю, перш за все, це все ж таки рух до Європейського Союзу та НАТО, тобто ні крок назад, вправо-вліво цього бути не може. Друге, це рух по тих реформах які вже розпочались в україні тобто стати наступником порошенка виходить не тільки у президентському аспекті а й у напрямах дії звичайно звичайно ми бачимо що петро порошенко протягом свого п'ятирічного президентства забезпечив чи не найкращу підтримку української держави на міжнародній арені? Але з іншого боку, знов ж таки команда Зеленського каже про те, що ми не хочемо бати, бачити старі кадри, відповідно вони можуть і відхреститися від дій самого а це вже, попередника. А це, Що стосується кадрів, я думаю, це вже їхня справа. Вони повинні показати цих кадрів. Я думаю, після інавгурації вони повинні зрештою показати, хто є на яких посадах, хто буде, хто хто загалом є в команді. Що стосується цього руху, то загалом ми знаємо, що по всіх соцопитуваннях саме рух зовнішньої України, зовнішні відносини, більшість українців підтримує. І розворот на сто градусів буде означати крахом сподівань тих людей, які голосували за Зеленського. Mm -hmm. Тому йому доведеться, якщо не в усіх аспектах, то саме в аспектах Європейського союзу. НАТО різних речей, які стосуються міжнародних відносин, бути фактично продовжувачем справи Петра Порошен, а з приводу цих паспортів з боку з боку Росії, європейські союзи США, яким чином вони реагуватимуть, коли до них з тими паспортами приїжджатимуть, як вони юридично зможуть це відрізнити, розрізнити це ж неможливо. Я думаю, що це дійсно зробити буде неможливо. Хіба що Україна надасть їм якісь дані про тих людей, але знову ж таки як Україна дізнається, кому. Ці паспорти були роздані. Загалом міжнародне право не забороняє видачу одним державам, ну, громадянам одних держав, паспортів, так би мовити, інших держав. Тобто цього не є, не, є, це не є прямою забороною. Інша справа, коли конкретно саме, наприклад, законодавство України забороняє видачу паспортів. Под, так зване подвійне чи потрійне громадянство, а, наприклад, ця особа в Україні має ці два, три чи п'ять паспортів. Такі випадки ми вже знаємо. На жаль, у нас просто немає наразі чіткого механізму, як позбавляти громадянства. Тобто, тобто виходить, людина отримала собі оце громадянство, вона може в'їхати на територію, е, яка підлегла Києву, так підпорядковане і керована е, з паспортом українським, потім виїжджає назад на територію Ордлої, вже там з російським, і так само вона може за кордон з цим російським. Кого ж карати? Ну от власне, тобто яким чином немає немає конкретного механізму. Тоді треба механізм, позбавляти. але тобто, яким чином над цим механізмом працювати. Знов, він реальний знову ж таки цей механізм полягатиме в тому, що якщо конкретно в якась особа набуває громадянства іншої держави, то будемо так говорити, що має бути механізм позбавлення українського громадянства. Наразі цього механізму тобто, немає. не тільки персонально. Це треба тільки дивитися персонально. Так, це конкретно тільки персонально. Загалом, ми, ми, ми ж не можемо перевірити кожну особу. Тим більше на території окупованій. Знову ж, таки, знову ж таки, є ще така точка зору, яку, в принципі, з іншої сторони я і підтримую. Вона полягає в тому, що чому ми маємо забирати українські паспорти? Ми тоді повністю втрачаємо зв'язок з цими громадянами. Тобто, фактично, вони вже ніколи в такому випадку не стануть громадянами України, вони ніколи в такому випадку не стануть ті території ніколи вже не повернуться. На території України до, до українського суверенітету і таким чином ми втрачаємо контроль, так мовити, і над територіями остаточний. І, і зв втрачаємо зв'язок з цими українцями, і власне тому, скоріш за все, законодавці і не так би мовити, не цей механізм не не застосовували. Цей механізм не реалізовували, не ухвалювали для того, щоб конкретно не розривати цей зв'язок із нашими громадянами, які знаходяться вимушено на окупованій території, тому що є частина громадян, які просто вимушено, оскільки прийшли, прийшла, прийшли російські війська. Фактично окупували територію, люди не мають коштів для того, щоб переїхати в Україну, але вони є такі люди, які підтримують там Україну і готові повернутися, так би мовити, разом з цими територіями в Україну, і Тому ми також їх не можемо позбавляти цього. Тут фактично палка в двох кінцях. Тут фактично така безвіхідь, будемо так говорити, тому що, тому що ми з одної сторони повинні карати. За те, що людина має подвійне громадянство, з іншої сторони, ми повинні усвідомлювати ту ситуацію, що людина фактично є громадянином України, а громадянином Росії, наприклад, вимушено. Якщо ці українці не хочуть бути з Україною, то що з ними чи дотримуватися до кінця цього зв'язку? Я думаю, що ми ж не, ми не можемо визначити, чи, чи ця людина хоче бути з Україною чи ні. Єдине, що якщо ця людина вже публічно вчинила якісь Дії, які говорять публічно про те, що ця людина не хоче бути з Україною. знову ж таки людина можливо варто було б застосувати механізм, який стосується там заява відмови від громадянства. Тобто, це mm -hmm. теж можливо, якщо ця людина захоче відмовитися, нехай відмовляється, нехай набуває громадянство Російської Федерації. Ну, Власне тим часом у Франції вже прокоментували заяву міністра закордонних справ України Павла Клімкіна про те, що Україна вийде з мінських угод, якщо Рада Європи поверне Росії право голосу. у Є сказали зобов'язання сторін щодо виконання мінських угод повинні дотримуватися. Вони не можуть бути пов'язані з ситуацією у Раді Європи. Таку заяву ми отримали. Як вам жорстка вона чи ні? Ми бачимо в принципі, заява відповідає тим реаліям, які, які завжди були у Франції. Тобто, заява, на мою думку, не є м'якою. І, але вона і не є такою якоюсь надто жорсткою. Але ми бачимо знову ж таки батарі. Це нам пригрозили, чи що як це оцінювати? Я думаю, сказали, я, а, я, я я так думаю не що це фактично така, така дипломатична погроза, будемо так говорити. А ми розуміємо, що так само у паре зараз відбуваються різні перетрубації. Ми розуміємо, що Російська Федерація намагається повернутися у склад. Фактично і Ради Європи ми розуміємо, що Російська Федерація намагається повернутися у склад ПАРЕ, зокрема, і ми розуміємо, що фактично зараз іде така боротьба, як в Європейському Союзі, тобто Російська Федерація через свої дипломатичні канали намагається розмовляти з іншими державами щодо повернення їхньої делегації в ПАРЕ. З приводу боротьби ще один аспект США продовжує тиснути на Росію і в інших аспектах. Законопроект щодо санкцій проти російського супроводу Північний потік потік-2» розробили два американські сенатори. Повідомляє видання Bloomberg. Сенатор республіканець від Техасу Тед Круз. Демократ від Нью-Гемшера Джин Шейхін є членами комітету з міжнародних відносин і планують за допомогою цього документу посилити тиск на РФ. Обмеження стосуватимуться судень, які прокладають газогін та їхні. Іх компаній власниць також планують відмовляти у візах керівникам таких компаній. Крім цього, законопроект передбачає санкції проти фірм, що страхують будівництво. Такі санкції. Наскільки реальне впровадження і дієве головне? Я думаю, що це реальне впровадження. Ми розуміємо, що північний потік-2 це фактично загроза як для енергонезалежності Європи, так і для України, тому що наразі. Головний потік, основний потік газу відбувається через транзит, через Україну. Як тільки Російська Федерація перенаправить весь цей транзит до Північного потоку-2, Фактично, після цього у Росії будуть розв'язані руки щодо агресії в Україні, тому що ми розуміємо, зараз Російська Федерація можливо навіть не є настільки агресивною до України в тому плані, що не відбуваються жодних наступальних операцій, у зв'язку з тим, що по території України проходять ці газопроводи, через які Російська Федерація закачує газ до європейських газосховищ. Як тільки цих газопроводів не буде. Ми розуміємо, що Росія не буде втрачати гроші, Росія буде проводити цей газ через північний потік 2 і фактично не буде мати втрат, якщо відбудеться повномасштабна наступальна операція на території України. Пане Андрію, а от перший візит держсекретаря США Майка Помпео до Росії до чого вони з Путіним можуть домовитися? Я думаю, що перша річ про яку вони будуть говорити, це все ж таки Північний потік 2. Я думаю, що це можуть бути питання, які стосуються Сирії. Я думаю, що це можуть бути питання, які стосуються, зокрема, конфліктів у Південній Америці. І, звичайно, це українське, українське питання. І ще одна річ, яку треба зазначити, чому ще США настільки зараз радикально має позицію стосовно Російської Федерації, в США скоро відбудуться президентські вибори. І ці знову і ці президентські вибори вони обіцяють бути дуже гарячими, дуже насиченими. І російське питання, оскільки Російська Федерація за останні роки дуже активно втручається у справи різних держав, буде одне, одне з основних питань виборчої кампанії того чи іншого кандидата. І зараз кандидати від різних точніше від двох головних партій у Сполучених Штатах Америки будуть змагатися між собою щодо оцих можливо, санкцій щодо Російської Федерації. Ці інших речей так, а чи не які буде так, стримати? що заручиться сполучені штати Америки російською якоюсь підтримкою про щось. Вони домовляться, і тут якраз таке українське питання виникає: то що тоді з Україною буде? Я не думаю, що наразі Сполучені Штати Америки зарузаручаться підтримкою російської ну принаймні федерації. може в якомусь аспекті про що можливо можливо хіба що в якомусь аспекті, який стосується економічних відносин, але знову на Україну таки, це вплине. Я чином? думаю, що на позицію США до України це не вплине, оскільки Україна це є стратегічний форпост. В Європі для Сполучених Штатів Америки, тобто візит Помпео з Путіним, зустріч так ми можемо не переживати. Чи са я, я поки що б не переживав би, я поки що б не оцінював би цей цей візит і ці зустрічі як якісь катастрофічні? Ми будемо бачити, я думаю, найближчі тижні, що відбудеться після цього. Проте ми знаємо, що будь-яка зустріч з. Представниками Російської Федерації вона не завжди несе якісь позитивні речі чи якісь зміни. Як правило, після цих зустрічей відбувається, можливо, навіть ще більша ескалація, оскільки Путін, Кремль вони не здатні виконувати домовленості, які на них покладені, зокрема, у міжнародних відносинах, у двосторонніх відносинах між державами. Тому я думаю, що в будь-якому випадку вони порушать ці відносини і Сполучені Штати Америки черговий раз в Тому числі адміністрація Трампа в черговий раз зрозуміє, що Російська Федерація не є партнером, не є другом, не є так, би мовити, таким потужним суб'єктом міжнародних відносин, з яким можна дійсно мати справу. Ну і на цій позитивній ноті, власне, пан Андрій, будемо і завершувати нашу розмову. Нашим глядачам нагадаю, нагадаю, що гостем студії був Андрій Смолій, юрист міжнародник. Далі в ефірі на четвертому новина.